Олег Кузин все своє життя боровся за рідну Україну. Був активним учасником трьох майданів, воював за батьківщину у 2014 році, а 24 лютого, не дивлячись на інвалідність другої групи, отриманої внаслідок поранення на війні, знову добровольцем пішов на фронт та став командиром 49-го окремого стрілецького батальйону «Карпатська Січ», звані якого і загинув. Олег все своє життя посвятив Україні, державність, все своє свідоме життя. Полеглий командир не завжди буде героєм для своїх побратимів та жителів Тячівської громади. Тому вони разом з депутатами Тячівської ради на сайті Офісу Президента створили петицію про посмертне присвоєння Олегу Куцину звання Герой України. У 2016 році внаслідок опитування, вивчення громадської думки йому присвоєно звання почесний громадянин міста Тячів. Вже відтоді він мав у нас дуже високий, великий авторитет і шану, і повагу. Ну, а вже після відомих подій, після того, як він віддав життя за майбутнє нашої України, ми вже розпочали також інші дії. Це підготували петицію про присвоєння нашому героєві звання Героя України. Всі присутні на сесії депутати рішення прийняли одноголосно. Питання це було також винесено на засідання міської ради, і однозначно було одностайно підтримано звернення до президента України, щоб він присвоїв це високе звання нашому герою. Станом на сьогодні ця петиція уже зібрала понад 25 тисяч підписів. Через телефон, через друзів, через знайомих, через його побратимів, хлопців. От. Вся Україна підключилась до того питання для того, щоб набрати 25 тисяч. За півмісяця зібрали підписи. Батько воїна дуже сподівається, що його син все-таки отримує заслужене звання Герой України. Часто героя дають за якісь героїчні поступки, події. А Олег, мій син, все життя боровся за героїчними подіями. Якщо Офіс Президента не дасть Героя України синові, це буде велика втрата для поступу України до демократичного розвитку. А бійцям ЗСУ, особливо легіону «Свобода», яку він очолював в Карпатській Січі, буде прикро. Це потрібно не батькам, не родині, а це треба усім мам, всій демократичній Україні, щоб знали, що шанують таких борців –